Köszönöm szépen a katedrókat. Правосити зараз кошпасіні, висить вона за верхня смужка, де є кознання ковишки, кошпіна школа, яка єдина місця, єдина місця сутовована. Це ці правина, ходила себе школи вчора ковза, відчула себе яка ковзла, а яке? На твари. Ковзла? На камінкама. Не, не, ковзла, не, це ці балові теші ковзло, а гібальні цьогнити. Ти ж не учила? Відня скошку не připravena. Вчила. Так яке коло ви таші повзло? Задані одно. Ну, так все вискошено. І що? Подяла бріж. Ось тебе за мною. Тарі, так. Один кілі чорну. Так, і ще одені. І ще кілі. Так. Так, і ще посек. Так, а стой, jo? Víš tady ten klacek na zemi? Jo. Tak zabiš na něho. Tak. Řekni to zaklínadlo a pomaličku zvedej ruku nahoru, jo? Pojď. Jen tady mě vyhostá. Super, pomalu. Zvedej. Super. Je ti to skvělé. Super. Stačí. Pozdou končeno. Dobrá tedy. Zvládla si to. Gratuluji. Zkoušku máš úspěšně za sebou. Pojď, já ti pomůžu na cestu a vrátí se zpátky, jo? Mm-hmm.